продовжуємо наш ефір. У Державній прикордонній службі України тимчасово заборонили підйом на низку вершин у Карпатах, серед яких, зокрема, Вухати Камінь, Піп Іван і Бребенеску. Це пов'язано з посиленням прикордонного режиму в межах громад Івано-Франківської області. Про такі зміни на Прикарпатті стало відомо з додатку до наказу начальника 31-го прикордонного загону Миколи Романчука. Документ 10 липня опублікували на сайті Держприкордонслужби. Ну і детальніше про заборону говоримо з помічником начальника Чернівецького прикордонного загону. Ігор Заруднєв доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, раді бачити вас в ефірі. Так, добрий день. Ми з паном Андрієм Денченком, речником Держприкордонслужби, вчора якраз спілкувалися про випадки спроб незаконного перетину кордону. І пан якраз розповів нам про те, що такі випадки щодня фіксують, їх щоразу більше. Питання з приводу того, як часто такі випадки фіксують якраз поблизу таких туристичних зон, де посилили прикордонний режим? Ну, можу сказати так, що дуже багато порушників, які використовують, скажімо так, ці туристичні маршрути або подібні, маскуючись під туристів або під тих, хто, наприклад, збирає гриби або дикороси, яких зараз якраз сезон. І тому таких порушників досить багато. Взагалі затримання відбуваються щоденно практично на всій ділянці. Про Чернівецький прикордонний загін можу сказати 100%. На всій ділянці відбуваються порушення, спроби порушення щоденно. Власне, посилення контролю прикордонної території, прикордонної ділянки якраз на цих туристичних зонах, вона передбачає обмеження доступу чи якісь додаткові наряди, додаткове патрулювання там? Ну, історія таких заборон, якщо можна так сказати, починається з змін до постанови Кабінету міністрів про прикордонний режим 1147, але це стосується прикордонної смуги. І керівники прикордонних загонів, і нашого, і інших, наскільки мені відомо, своїми наказами, по-перше, конкретизують місцевість, де саме заборонено, тому що громадяни, на жаль, з цього приводу лінуються, і вони, скажімо так, не відміряють від кожної точки кордону 5 кілометрів, щоб зрозуміти, чи потрапляє він в прикордонну смугу чи ні. Це перший момент. І другий момент, наш керівник таким чином дещо поширив географію тих таких заборон, і це, звичайно, пов'язано з необхідністю посилення контролю за переміщенням громадян в прикордонні. І таким чином ці маршрути, про які ми зараз говоримо, потрапили в зону певної заборони. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а чи є якісь виключення? До прикладу, якщо у родини є будинок поблизу якоїсь гори, і їм потрібно там на дачу, так би мовити, туди їздити. Такі, в таких випадках прикордонники будуть пропускати? Чи ця зона повністю буде закрита для відвідування? Так, це питання досить часто зараз задається. Що стосується тих, хто проживає в цих регіонах, в цій місцині, тут взагалі питань немає. Пане Ігоре, ще хотів спитати з приводу того, чи обмеження доступу однаково стосується і чоловіків, і жінок, чи є якісь певні нюанси? Так, обмеження стосується всіх громадян. Я ще раз повторюся, це взято, в принципі, скопійовано, можна так сказати, з постанови Кабінету міністрів. В постанові Кабінету міністрів зазначено, всі громадяни для перебування, наприклад, в прикордонній смузі, мають отримати письмовий дозвіл начальника прикордонного загону, на ділянці якого вони планують перебувати. Як вже Саша зазначав, вчора мали змогу поспілкуватися з речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченко, і він зазначив, що неодноразово чоловіки намагалися перетнути кордон через річку Тису, і закінчувалося це летально. Стосовно ось таких пішохідних зон у Карпатах, чи були такі ось випадки, коли не доходили, скажімо так? Так, летальні випадки у нас, на жаль, були. Їх, звичайно, значно менше, ніж на ділянці, де кордон проходить по Тисці. Але такі випадки є. Вони частіше взимку відбуваються, коли дуже важка погода і ці туристичні маршрути стають ще важчими. Але і влітку у нас от нещодавно, наприклад, були випадки, коли самі порушники, розуміючи, що вони не можуть вже далі долати маршрути заплановані,
просто звертаються або на телефон довіри Державної прикордонної служби, або телефонують до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми тоді спільно їх шукаємо і рятуємо. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за те, що доєдналися до нашого ефіру проблеми зі зв'язком. Ігор Заруднєв, помічник начальника Чернівецького прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку.